20 разів окупанти відкривали вогонь по українських позиціях за минулу добу на Донбасі. На Донецькому напрямку з великокаліберних кулеметів гатили по Верхньоторецькому, а з гранатометів у напрямку села то поблизу Авдіївки і Ясиноватої. Також по Авдіївці гатили з міномету калібру 82 мм. Там працювали і ворожі снайпери. Зі стрілецької зброї військових зсу обстріляли біля водяного Павлополя Талаківки та Мар'янки. На Маріупольському напрямку поблизу Широкиного противник обстріляв українських бійців із бойової. Машини піхоти та гранатометів на Луганському напрямку бойовики зі стрілецької зброї вели вогонь по новоолександрівці. Окрім того, на Маріупольському напрямку виявлено два безпілотні летальні апарати противника. Один на висоті 500 метрів рухався у напрямку Водяного та Камінтерного, інший рухався у напрямку Водяного та Дзержинського на висоті 600 метрів. Вогонь не відкривався. В цілому обстановка в районі проведення антитерористичної операції характеризується дотриманням режиму тиші, за виключенням поодиноких збройних провокацій з боку противника. Нові правила перемир'я. Міністр закордонних справ Німеччини Франк Вальтерштейнмаєр заявив про підготовку за участі обсє нового документа щодо підтримки перемир'я на Донбасі. Дипломат зазначив, документ, який дозволить найближчим часом провести зустріч щодо України в міністерському форматі, завершать за декілька тижнів. Глава МЗС Німеччини також заявив, що не задоволений виконанням мінських домовленостей ані Росією, ані Україною. А рівень безпеки на Донбасі недостатній. Переговори в нормандському форматі за участю України, Росії, Німеччини та Франції пройдуть найближчими тижнями. Так на своїй сторінці у Фейсбук написав президент Франції Франсуа Оланд. Він зазначив, перед нормандською четвіркою у нині завдання продовжити мінський процес. Зокрема, потрібно вирішувати питання реалізації спеціального статусу Донбасу, ситуації в сфері безпеки та відсутності довіри між сторонами. Нагадаємо, на полях саміту G20 пройшли окремі зустрічі президента Росії Володимира Путіна з канцлером Німеччини Ангелою Меркель та президентом Франції. І Франсуа Оландом під час них зокрема обговорювали ситуацію на сході України. Майже на 2 мільярда гривень зросли надходження від роботи української митниці в серпні. Це стало можливим завдяки створенню міжрегіональної митниці, введенню відеоспостереження та іншим крокам. Про це заявив прем'єр Володимир Гройсман на церемонії запуску міжвідомчого цільового центру із запобігання та виявлення порушень законодавства у митній сфері. Також сьогодні дали старт 20 мобільним групам щодо попередження та виявлення порушень на митниці. Мета створення таких груп посилення боротьби з контрабандою та корупцією та підвищення ефективності контролю товарів і боротьби з правопорушеннями. До їхнього складу увійшли представники Державної фіскальної служби, Держприкордонслужби та Нацполіції. Спецгрупи працюватимуть цілодобово на всій території України. В серпні місяці ми отримали збільшення майже на 2 мільярда гривень надходжень від митниці. Це говорить про те, що ми йдемо на абсолютно вірним шляхом, але нам треба продовжувати створювати якісну систему. Щоб чесний бізнес відчував якісний сервіс, а ті, хто намагаються знищити нашу економіку, не доплатити в бюджет, були покарані і покарані негайно. У комітеті Європарламенту сьогодні розглянуть питання безвізу для України. Проект доповіді про лібералізацію візового режиму представить доповідач Марія Габріель. На засіданні також буде присутня заступник міністра закордонних справ України Олена Зеркаль. Нагадаємо, нещодавно єврокомісар Ган заявив, що Київ отримає безвіз вже у цьому році.